Вищий антикорупційний суд має запрацювати до літа. Так вважає керівник антикорупційної програми Світового банку Давід Бернштейн. Про це він говорив сьогодні у Львові з представниками НАБУ. Уже цього місяця розпочнуться співбесіди із суддями, які пройшли конкурс. А слухання перших справ заплановані на травень. В антикорупційному бюро кажуть, суд повинен запрацювати якомога швидше, адже зі 176 справ, скерованих до різних судів, є лише 25 вироків. Антикорупційний суд, чому він має переваги? Не тільки тому, що там будуть професійні, сподіваємося, чесні судді, але й тому, що він буде розслідувати, він буде слухати справи, ті, які були після Національного бюро і розслідували Національне бюро. Тому антикорупційний суд, який запрацює, він буде мати і технічні, і інституційні можливості для того, щоб швидко постановити вироки. Багато роботи було зроблено, аби створити антикорупційний суд. Втім, потрібен час, бо це велика система. Потрібен час, щоб відібрати нових суддів. Нам дійсно важливі зусилля, які доклали до цієї справи українські громадяни, щоб це дійшло до завершення. Коли антикорупційний суд запрацює, ми побачимо результати.